вітаю! В ефірі розважальна програма «Вечеря реформатора». Хто б з нас не хотів би провести сьогоднішній вечір у ресторані, випити келих гарного вина, скуштувати смачні страви, і все це безкоштовно. Думаєте, це неможливо? Ми запросили спеціально для цього пару учасників, які вже готові довести, що це можливо. Сажа – стильний та надсучасний ресторан у Сумах. Фіналіст Національної ресторанної премії «Сіль» у категорії «Кращий м'ясний ресторан». Команда професіоналів пропагує культуру споживання м'яса та вина. Тут можна спробувати м'ясо із США, Угорщини та Нової Зеландії, а винна карта представлена майже усіма країнами, в яких це вино виробляють. Меню закладу переважно європейське, включає в себе як класичні всесвітньо відомі страви, так і унікальні авторські. Особливість ресторану – унікальний дизайн у чорних та сірих кольорах із зображенням рентгенів різних тварин на стінах. Погодьтеся, заворожує. Відчуваючи цю атмосферу, так і хочеться приступити до вечері, тож не відволікаймося. Олексій та Юлія Андріаш. Їхня історія знайомства потягне на цілу книжку. Втім, якщо коротко, то 3 роки тому Олексій побачив Юлію у соцмережі, записався до неї на уроки англійської і лише за кілька місяців наважився запросити свого викладача на каву спершу у Сумах, а потім у Будапешті на Новий рік. З тих пір пара не розлучається. Чи не посварить їх сьогоднішня гра? Подивимось. Тож сьогодні, наші шановні друзі, до нас завітали пара справжніх реформаторів – Олексій та Юлія. Ну що, як справи, мої шановні? Чудово. Все добре. О, чудово. Так трохи напряглися. Ручка хвилювання. Нічого, це нормально. Взагалі, ви ж розумієте, сьогодні говоримо про реформи в Україні. Мені цікаво, чи потрібно взагалі про це говорити? Так, я вважаю, що про будь-які зміни в країні потрібно говорити. А реформи – це основні зміни, на які розраховують всі, мабуть. І це дуже добре. Ви також згодні? Погоджуюсь. Звичайно, з чоловіком. Я вже знаю, хто на більшу частину запитань буде відповідати, але подивимось. Тож, шановні мої, я ще раз нагадаю правила нашого проєкту. Тож, гра складається з 5 простих та 5 складних запитань. На прості запитання відповідаєте «так» або «ні». Під час складних запитань у вас буде 1 хвилина, щоб поспілкуватися, і хтось один з вас назве мені правильну відповідь. Я сподіваюся, що правильну відповідь. У вас є 2 підказки – це допомога нашого залу, а також дзвінок до друга. Ви можете ними скористатися під час складних запитань. Тож, якщо вам зрозумілі правила… Зрозумілі. Ага. А я пропоную зараз послухати, за які страви будуть змагатися наші учасники. Тож слово шеф-кухарю. Вітаю, учасники. Я бренд-шеф ресторану «Сажа». І сьогодні у мене для вас неймовірно смачні страви, які я приготував для вас з особливим старанням. Брускетта з сиром «Філадельфія», томатами та авокадо, теплий салат з мідіями, баранина в червоному вині, філе морського окуня з овочами, венесуельський десерт, 3 молока. Та чи готові ви, щоб ці всі страви опинилися у вас на столі? Подивимося. Бажаю успіхів. Кожен вечір таке їм. Майже кожного вечора їсти. То як, вже готові позмагатися? Готові, звичайно. За такі страви треба. Тоді я пропоную почати з простих запитань, і треба зараз визначитись, хто з вас буде відповідати на прості. Треба зараз або можна під час? Давайте прямо зараз. Прямо зараз. То сюди давай перше я буду. Ну, давай. Добре. Тоді я нагадаю, що ми зараз змагаємося за напій, який буде на вашому столі. 5 відповідей – це шампанське, 4 правильні відповіді – це вино, 3 лимонади, 2 чай або кава, 1 правильна відповідь – це вода і 0 нічого, але я думаю, до цього не дійде. Я по очам це бачу, тож… Ми налаштовані, серйозно. Добре. Перше питання звучить так. Прошу вас відповідати так або ні. Чи контролюватимуть діяльність сільських старост префекти? Так або ні? Ваша відповідь? Ні.
на жаль, неправильна відповідь. Нічого. Переходимо до іншого. Чи правда, що педагогів... А що, які... я на всі відповідаю? Так. Ні. Ні, я не даю право чоловікові. А я можу підказувати чи ні? Це прості запитання, тут нема про що підказувати. То продовжимо з вами, Юлія. Чи правда, що педагогів, які отримують пенсію за віком, звільнять? Так або ні? Педагоги, які отримують пенсію за віком, звільнять. Чи звільнять, чи не звільнять? Так. Чесно кажучи, не звільнять? Ні. Перейдемо до третього запитання. Ну, нічого страшного, можливо, лимонадики поп'ємо. В опорних школах дозволяються класи з кількістю учнів більше 30. Так або ні? Ні. І правильна перша відповідь – добре. Четверте запитання. Прем'єр-міністр не повинен подавати декларацію про доходи. Так або ні? Ні. Не повинен. А, не повинен. Так, він не повинен. О, ні, він повинен подавати декларацію про доходи. Я мало не запутався. Все правильно сказали. Він повинен подавати. Все правильно. І останнє питання. Чи дозволено продавати землю, яка перебуває у державній власності? Так або ні? Так, земля у державній власності на даний момент ні. Ви там хотіли лимонади? Отже, лимонади у вас на столі. Три правильні відповіді, я вас поздоровляю з цим. Тож, шановні мої, якщо ви вже готові, трохи звиклися... Лимонади? Так, лимонади вже на столі. Не турбуйтеся за це, а ось страви. Треба за них позмагатися. Якщо ви готові, ми можемо перейти до блоку складних запитань. 5 запитань, 5 страв. Давайте. Тож, у вас буде на кожному питанні одна хвилина на роздуми, розмірковування, переговори і так далі. Тож, поїхали. Перша страва – брускетта з сиром Філадельфія, томатами та авокадо. І перше запитання, яке звучить так. Що таке програма медичних гарантій? Час. Що таке медична гарантія? Програма медичних гарантій. Можливо, зателефонуємо далі? Ну, що там нас? Ми будемо телефонувати другу. Будете телефонувати другу? Так, так. Бо вона, напевно, краще нас знає, що це. Ага. Добре. І кому будемо телефонувати? Це наша подруга Богдана. Вона, Богдана, так. Вона, ми сподіваємося, що вона розуміється на медичній реформі. Ну що ж, тоді давайте спробуємо. Давайте. Богдана, доброго вечора вам, шановна. Зараз у мене, прямо в студії, знаходяться ваші друзі Олексій і Юлія. Так, вони нещодавно з вами спілкувалися, ось просто про справи, а зараз вони не сказали, що вони приймають участь у шоу, де мають змогу виграти гарну вечерю. Але є одне питання, одне питаннячко, з яким вони поки що не можуть ніяк дати ладу, і сподіваються, що ви підкажете їм, в чому суть запитання, можливо, і правильну відповідь. У вас буде одна хвилина для того, щоб посперечатися або поспілкуватися на цю тему. Тож, будь ласка, Олексій, давайте, якщо хочете, я можу озвучити питання, а далі ви можете поспілкуватися разом. Тож, питання звучить наступним чином. Що таке програма медичних гарантій? Богдан, привіт. Привет, мысли есть по этому поводу? Ну, скорее всего, это страховая, наверное, да, медичный гарант. Я думаю, что то, которое мы идем, страховой. Ну, гарантия, гарантование здорового, ну. Что у тебя, какие идеи? Да я вот думаю по поводу гарантий и, ну... Даже от ніяких ідей нету, що це за програма медичних гарантій. Гарантування, забезпечення, можливо, лікування, гарантії доступних ліків. Можливо, це є медичні гарантії, програма медичних гарантій. Там є кілька
может быть. Там есть несколько программ. Первая – это то, что есть некоторое состояние по здоровью, которое по бюджету финансируется, то есть больница получает это инфаркты, это лечение инсультов, это геморрагические инсульты, операции туда входят, стенты в кардиологии, стентирование, шунтирование, то, что оплачивается, может быть, эти гарантии. Ну, гарантії. І Богдана, на жаль, да, все, спасибо. Спасибо. Рівно хвилина. Тож, дякую вам за підказку. Я сподіваюся, що це наштовхнуло наших учасників на гарні міркування щодо цього питання. Тож, гарного вам вечора. Ну, а ми продовжимо. Дякую. Що? Тож, я відповім. Давайте ще раз повторю запитання і для вас, і для наших глядачів. Запитання звучить так. Що таке програма медичних гарантій? Будь ласка. Я думаю, що програма медичних гарантій – це мається на увазі програма «Доступні ліки». І як є гасло таке у медичної реформи – ліки йдуть за пацієнтом. Тобто є особий список ліків, які держава зобов'язується безкоштовно надати пацієнту, але після того, як ці ліки виписав для нього лікар, з яким пацієнт попередньо підписав договір. Тобто це медичні гарантії – це доступність безкоштовних ліків, доступність деяких досліджень здоров'я людини, тобто це може бути якийсь МРТ по деяким хворобам, це може бути, мабуть, діагностика сердечно-судинних захворювань, які теж надаються безкоштовно. Зрозумів. Вашу відповідь, Юлія, можливо, ви щось підкажете? Ну, я б хотіла б додати, напевно, що медичні гарантії – це все ж таки гарантування громадянину, забезпечити догляд за забезпечення догляду за пацієнтом, за громадянином в установах медичних, в медичних закладах. Ну, гарантування здоров'я пацієнту шляхом підписання декларацій, консультування з сімейними лікарями, доступні ліки. Так далі. Що я можу вам сказати? Півбрускетки. Півбрускети? Ну, ми видаємо або цілу. Зрозуміло. Справа в тому, що ви були десь дуже близько. Дуже близько. На жаль, я не можу зарахувати цю відповідь. Чесно кажучи, вона вміщається в одну невелику фразу. Це той перелік послуг, які держава гарантує пацієнту. Ось і все. Дуже просте нас запитання. Я розумію, що трохи, можливо, перехвилювалися. І далі, я думаю, буде краще. Тож, якщо ви не проти, переходимо до другого запитання. Далі треба без подробиць. Просто одним реченням, так. Подивимось, подивимось. Не все так просте. Тож, теплий салат з мідіями. Друга страва. Друге запитання звучить наступним чином. Що таке нуш? Та у чому її особливість? Час. Ну, нова українська школа. Ти що? Навчання не задля навчання, а за використання ще й. Тобто, учень отримує не тільки знання, а й компетенції. І навчається критично мислити і використовувати ці знання у реальному житті. Ну, на практиці. Готові. Час ще не вийшов. Ми боїмося, що ми багато надумаємо, як в попередньому питанні, тому потрібно якось коротенько. Да. Добре, тоді я запитаю вас, хто буде відповідати? Та, мабуть. Певно, Юлія, так? Да. То, і ще раз повторю запитання. Що таке нуш та у чому її особливість? Будь ласка. Нуш – це нова українська школа. Особливістю її є те, що учень навчається критично мислити, і всі знання, котрі він отримує, він буде вільно використовувати в
в реальному житті. Тобто не просто навчання задля навчання, а використання своїх знань в житті. Критичне мислення, що ще ти можеш додати? Ну, отримання не тільки знань, а й компетенцій. Це те, що стосовно учнів, те, що стосовно там, ну ж, вона торкається деяких аспектів, ну, деяких напрямків. Це викладачі, учні та батьки. Те, що змінилося в порівнянні з школами, в яких ми звикли їх сприймати в нашому житті. Тому і це все, що змінилось для учнів, я так розумію, або не все. Змінилося для викладачів. Викладач стає тепер не просто викладачем, а ще й партнером для учня. Тобто з'являються партнерські стосунки між учнем та викладачем. З'являється новий освітній простір. У дітей з'являються нові технології для навчання. Це також є особливістю науки. Викладач тепер має право обирати самостійно програму для учнів. Не таку, як було раніше. Раніше держава визначала програму для учнів. Зараз викладач має право самостійно обирати програму навчання. Але вони необхідно їм протягом деяких років, 2 років, пройти 150 часів підвищення кваліфікації. Так. Для те ж саме, які зміни пройшли для батьків, на даний момент школа стала доступніша для батьків. І батьки, наприклад, мають право, ну, те, що основне, зараз робити допомогу для шкіл вже напряму на рахунок школи. А не так, як було раніше. Це ми зрозуміли щодо батьків, щодо вчителів. Але, як то кажуть, діти – це наше майбутнє. Що для дітей зміниться? Для дітей зміниться, що ще тепер є певні… Ну, якщо… Декількома словами. Угу. Учні тепер не складають іспити при вступі до школи. Їх приймають до школи згідно з заявою і місце знаходження. Потім що? 12 років навчання. Да, 12 років навчання. Угу. Да. Обмеження по кількості учнів. У молодшій школі до 24 людей, від 5 до 24. У старших класах до 30 чоловік у класі. В цілому я зрозумів. Без домашніх завдань в начальній школі, так? Ну, основне то, що мета, яку в собі несе ця реформа, це навчити учнів критично мислити, навчити їх компетенціям, а не просто знанням, і навчити їх використовувати ті знання, які вони отримують в школі, в реальному житті, а не так, як було до того. Тобто діти зараз щоб вони були повністю, ще, мабуть, отримання якихось професійних знань. Я так розумію, робиться все з ваших слів, робиться все для того, щоб було приємно знаходитись у школі взагалі учням, ну, так? Це новий, да, освітній простір. Да, він в себе це включає. Добре, я зараховую це запитання, цю відповідь на це запитання. Одразу скажу, що вона правильна, так. Тобто одна страва вже у вас на столі, дуже багато було... Ми наговорили, так. Так, дуже багато чого. Дещо з того було неправильно, одразу хочу сказати, але більшість щодо 12 років, щодо, звичайно, інтерактивних дошок і перші-другі класи і так далі, і взаємодія між вчителями, це все було правильно, тому я зараховую. Якщо готові, третє запитання. Готові. Тож, баранина в червоному вині. Звучить гарно. Я думав, це питання. А питання звучить ще гарніше. Чим НАЗК відрізняється від ДБР? Час. Національна агенція запобігання корупції. Ага. Угу. У нас відповідає за... Оце він перевіряє декларації. Декларації чиновників, запобігає корупції, а ДБР? Я буду відповідати. Ми ще готові, так, так. Ми готові. Ну, поки є ще з голови якась інформація. Як скажете, шановні, я можу ще вам дати ті 30 секунд, які залишились. Краще не треба. Ми зараз придумаємо ще. Я зрозумів. Тоді ще раз озвучую запитання для вас, Олексію. Чим НАЗК відрізняється від ДБР? Будь ласка. Значить, це
такі це частина правоохоронної системи, правоохоронні органи, які мають різні функції. ДБР – це Державне бюро розслідування. Воно було, цей орган був створений для того, щоб запобігати злочинам, кримінальним злочинам в вищих ешелонах влади нашої. Тобто це депутати, судді, ну, тобто всі кримінальні злочини, які... які... З кінця так почали. А що ж таке НАЗК? А НАЗК – це орган, який був созданий, це превентивний орган виконавчої влади, який був створений для того, щоб попередити можливу корупцію. І корупцію як у вищих ешелонах влади, так і серед простих людей. Тобто НАЗК, основна функція їх – те, що вони вивчають декларації, які кожного року зобов'язані подавати фізичні. Ну, тобто кожний повинен подавати декларацію, і от НАЗК вивчається декларації, і основна мета – це попередити можливу корупцію. Розумію. Також НАЗК працює над етичною складовою. Тобто вони можуть проводити перевірки на підприємствах або в якихось державних установах і давати консультації щодо етики поведінки для керівників підприємств та працівників щодо, щоб ці взаємовідносини між ними не були, не приводили до можливої корупції. Розумію. Да. Чи ви згодні з цим? Так, згодна, тому що НАЗК – це перевірка декларацій, це запобігання корупції, а ДБР – це розслідування з кримінальних справ. Ну, баранина в червоному вині, вас на столі. Це абсолютно правильно. Третє правильно, точніше, друга правильна відповідь на третє запитання. Переходимо до четвертого. Філе морського окуня з овочами. Звучить дуже смачно. Я вже думав відповідати рецепт. А ось запитання наступне. У чому суть механізму єдиного вікна на митницях? Час. Давайте відповідати, бо наші... Все менше і менше часу на роздуми. Це цікаво, давайте. Там же у нас окунь у страві, а окунь він дуже швидко на гачок. Я думаю, він почекає, поки я повторю запитання. Тож, в чому суть механізму єдиного вікна на митницях? Будь ласка. Єдине вікно – це така програма, яка була організована на митницях з ціллю для того, щоб полегшити взаємодію громадян України з при оформленні та перетині кордону чи оформленні грузів, які вантажів, які йдуть в інші країни. Тобто раніше для того, щоб провести груз в іншу країну, було необхідно отримати дозвіл санітарної служби, дозвіл екологічної служби, так. А зараз зроблена єдина програма, в якій людина може отримати ці дозвіли прямо в ній. І будь-яка людина або працівник митниці має доступ до цієї інформації онлайн. Тобто немає необхідності витрачати на цей час. Тобто ви говорите про ту саму діджиталізацію. Це частина діджиталізації, але це діджиталізація, реалізація діджиталізації на митниці. Тобто так. Ви також згодні з цим? Так, звичайно. Закон? Що я можу сказати? Ну, ще одна страва вже у вас на столі. Я вас поздоровляю з цим. У нас залишилась остання страва. Тоді, мої шановні, останнє запитання. Це венесуельський десерт, який
чекає. Можливо, буде вас на столі, якщо ви відповісте правильно. Треба було на каву заробляти, не на лимонадики. Тож, питання наступне. Яке завдання земельної реформи? Час. Ох, це наше улюблене питання. Це, так, да. Земельна реформа – це комплекс. Ну, взагалі, це що? Це заходи, котрі спрямовані на що? На полегшення вирішення земельних питань. Які заходи? Економічні. Ну, економічні. Технічні. І, напевно, я можу ще раз повторити запитання. Ні, ми зрозуміли, дякуємо зараз. Ну, направлені на покращення і полегшення процесу. Процесу. Можна ще раз запитання, будь ласка? Це те, що я вам казав. Яке завдання земельної реформи? Земельна реформа, завдання. Розподілити, да, землі? Нічого не вигадують. Ти знаєш, і я просто не... Добре. Отже, час вийшов. Да. Хто буде відповідати? Та я буду відповідати. Не дуже люблю земельну реформу. Не дуже. Так. Да. Але якщо хочете десерт, маєте спробувати. Тож, я повторю запитання. Яке завдання земельної реформи? Будь ласка. Основне завдання земельної... Ну, почнемо, як у школі нас вчили. Найперше. Да, так, да. Спочатку. Значить, земельна реформа – це низка заходів технічних та економічних, направлених на організацію та прискорення процесу взаємодії держави та громадян України у, мабуть, у сфері земельного законодавства та земельних розподілів та взаємодії з землею. Основне завдання... Тобто є наукове слово господарювання. Господарювання, да, так. Якщо... так от я... можу так сказати. Да, як розпорядитися цією землею. Так. Ефективного господарювання. Для більш ефективного господарювання. Ну, можливо. Да, так, так, далі. Для цього і, наприклад, була прийнятий закон про ринок землі. І для того, щоб якраз одна із частин земельної реформи – це закон про ринок землі. Тобто, ну, от ми думаємо так. В мене невеличке уточнююче запитання. А для чого? Це таке, це легка версія того запитання, яке основне, яке завдання земельної реформи. Для чого це те, що ви тільки-но сказали, виходячи з вашої логіки? Ну, для чого? Є... Нагадую, питання звучало наступним чином. Яке завдання земельної реформи? То що ви можете сказати? Це раціональне використання земель. І земельного фонду. І земельного фонду. України. Мабуть, все. Мабуть, не все. Не будемо, так, багато казати, бо... Абсолютно вірно. Це те, що я хотів почути. Правильна відповідь на п'яте запитання. Десерт вже у вас на столі. Але, є страва, яку ви ще не виграли. Ви намагалися. Але не, якось не трапилось. Я пропоную зараз вам її повернути собі на стіл. Нагадую, що якщо ви відповідаєте правильно на запитання Супербліцу, ви її повертаєте, першу страву. Якщо ви відповідаєте неправильно хоча б на одне з цих запитань, ваші страви просто залишаються, нікуди не діваються. То з ким будемо грати Супербліц? Зі мною. З вами? Так. Я нагадую, три питання.
вибираєте одну з двох варіантів відповідей на це запитання. Часу на роздуми майже не буде. Тож, перше запитання звучить наступним чином. На який термін обиратимуться директори шкіл на 6 років або на 3 роки? Моя відповідь – на 6 років. На 6? Так. Ви впевнені? Я впевнений, я точно знаю, що на 6, бо я знаю, якщо директор обирається перший раз, то він обирається на 2 роки. Ну, якщо він ніколи не працював, я навіть таке знаю. Складно, складно сперечатися, зараховую друге питання. Наступним чином звучить, який з цих органів не входить в структуру МВС? Прокуратура чи міграційна служба? Ваша відповідь? Моя відповідь – прокуратура не входить в структуру. Прокуратура. Прокуратура. Згоден. Третє питання, останнє. Так, зберіться. В результаті реформування СБУ якого з цих напрямків діяльності служба буде позбавлена? Протидії економічним злочинам або боротьби з тероризмом? Моя відповідь – протидія економічним злочинам. Бо ця функція передається на інші ланки правоохоронних органів. Шановні мої, у вас була змога виграти, повернути собі ту страву. Вся знімальна група бачила, як я намагався хоч щось залишити для нас, але ми віддаємо все вам. Дякую. Тому що це були 3 правильні відповіді. Я вас поздоровляю з гарною вечерею. Тож, шановні друзі, з вами ми побачимось в ефірі телеканалу СТС в програмі «Вечеря реформатора». А вас, мої любі, я запрошую до вашого столу, де на вас чекає фантастична вечеря. Прошу. Гра дуже сподобалася, але мені здається, вона була супер напруженою, тому що дуже хотілося виграти всі страви. Тому було супер напружено, так. Та ні, ну, на самом деле, мені дуже подобалася гра і дійсно вернула мене в школу в плані відповідей на питання, тому що є определенне розуміння відбуваючих змінень в країні. Я думаю, ну, у багатьох людей є розуміння, але мало хто об цьому задумується в звичайній житті і формує у себе в голові якусь конкретну картинку.